Постоянно є така проблема по храненню зерна. Ніде хранить, везде його миші гризуть. А в нас тут так сталося, що поламався холодильник. Ми собі купили новий, а цей використовуємо як хранилище. Він двохкамерний, то і зерно. Тут ячмінь, тут пшениця, тут ячмінь для кроликів, саме то. Отакий файний получився схрон для зерна. І миша не залізе,